Всім привіт! В одному з останніх відео я зробив ось цей армет. Навіть можна сказати, що це реконструкція. Хоча я би зробив маленьке уточнення, що це реконструкція не конкретного шолому, який у нас є зараз на фотографіях, а реконструкція такого самого типу шолому. Тому що мій шолом відрізняється від нього суттєво по пропорціям, тому що мені треба було робити його по розмірах клієнта. Наш оригінал, давайте розглянемо наш оригінал. Він має дуже тонку і приталену шию. І дуже довгу. В принципі, такі люди зустрічаються. Тобто, якщо у вас довга шия, то вам якраз треба саме такий шолом. Це може бути перша причина, чому саме такий шолом був зроблений в середньовіччі. Друга причина, банально, майстер провтикав і зробив дуже довгу шию. Це теж не треба виключати, хоча це, мабуть, маленький шанс на те, що саме так відбулося, тому що це все-таки складний шолом, дорогий шолом, тому навряд чи майстер просто випустив би від себе якийсь шолом, який не відповідає завданням або розмірам. До речі, цікаво роздивитися саме середньовічне джерело. Можна побачити і тріщини, і побачити те, наскільки нерівно зроблений сам цей шолом. Деякі моменти, звичайно, могли вже статися від використання, тобто коли він був новий, то воно могло би виглядати трошки краще, але все одно зрозуміло, що рівність саме середньовічної броні, саме рівність в плані симетричності, того, наскільки якісно зроблено, воно не завжди на висоті. Це і зрозуміло, тому що це військове спорядження. Або навіть якщо це то турнірне, спортивне, то першочергово для цих речей, для цих обладунків, було не те, як воно виглядає, а першочергово було те, як воно функціонує. І тому, якщо воно функціонує, тому не страшно, якщо воно трошки кривеньке. В сьогоднішні часи, зазвичай, люди хочуть більш красивого. Не таке саме, як от таке воно побите, покорьожене трошечки. Зазвичай люди хочуть красивих, хоча зустрічаються реконструктори, які прям кажуть, я хочу, щоб було так само кривенько, як було. От їм дуже важливо. Тобто всі клієнти трошки відрізняються і запроси у них відрізняються. І пару слів про фірму, яка дуже допомагає мені у створенні контенту, а саме у створенні обладунків. Фірма Intertool регулярно мене виручає з електроінструментом. Ось, наприклад, болгарка. Рубає болгарочка нормально. Щось мені дуже часто пишуть, що треба увімкнути у розетку. Окей, буду вмикати. Але зверніть увагу на те, що на сайті компанії Intertool регулярно є знижки. Зазвичай я обираю там якісь собі рукавички, ось болгарки, відрізні круги можна взяти. І взагалі рекомендую зайти на сайт і просто ознайомитись з товарами, які тут є. І ознайомитись з цінами. Бо реально я знаходив деякі позиції, які навіть без знижок були дешевше, ніж у всіх конкурентів. Тому рекомендую сайт Intertool для всіх, у кого є гараж, машина, якась майстерня. Можна знайти дуже багато цікавого та корисного. Посилання в описі. Саме в цьому шоломі у мене взагалі не було завдання зробити якусь реконструкцію, просто завдання було зробити саме такий тип шолому. І причому завдання було зробити зварним його. Це я вже понтунувся і вирішив зробити його цільнокованим. Тобто, і зазвичай у людей, які не з нашої реконської тусовки або лицарської, вони не розуміють, в смислі, цільнокований, у нього ж тут багато деталей. Ось ці детальки болтаються, да? Зазвичай ми обзиваємо шолом цільнокований, тоді, коли оця верхня частина, основна, оцей купол, зроблений не з половинок, тобто не зварений ось тут, а коли він прямо з цільного листа. Якщо ви підписані на мої основні канали, які я веду українською та англійською озвучкою, то ви цей шолом вже бачили і бачили, як я його зробив. Це спочатку був такий великий плоский лист, який просто так зажимався, і він став ось таким. В принципі, нічого складного. Так, завдання не стояло зробити його цільнокованим, але я вирішив понтунутися, тим більше на відео це робив, і зробив його цільнокованим.
До речі, на відосі я забув зробити латунування, вже потім згадав і ось доробив латунування забральника і також латунування ось цих от обвісів. Також, як бачите, зроблений підшоломник та уже вшитий всередину. Яка вийшла вага? Давайте зараз зважимо разом. Так. Було би дуже дивно, якби можна було прийти в звичайнісінький магазин і сказати, дайте мені, пожалуйста, 5 кіло армета. Шолом без забральника важить 4 кілограми 536 грам. Товщина куполу тут приблизно 2,5 міліметри. Товщина неоднорідна, десь вона може бути 2 міліметри, десь 2,5. Нащічники товщиною 1,5 міліметри. Це шолом без забральника. Забральник товщиною у 2 міліметри. Зараз ми кладемо забральничок і ось ці детальки маленькі. Раз, раз. Тобто все в зборі 5 кілограм 124 грами. Це, можна сказати, доволі стандартна вага для такого середнього турнірного шолому для сьогоднішніх днів. Да, хотілося б, щоб він важив трошки менше, але важить як важить. Я вже давно мрію зробити деякі фентезі-шоломи. Суть у тому, що наступний проєкт на Ютубі будуть обирати патрони голосуванням на Патреоні. Ось приблизні дизайни трьох варіантів – ельфійський, урухайський та дворфський шоломи. Фінальний вигляд мого виробу буде трохи відрізнятись, бо я маю своє бачення тих чи інших захисних функцій. Саме зараз я дороблюю шолом з Хунсгугелем і роблю його просто на лайв-каналі в дуже примітивних відео. Я вирішив, що краще швидше зроблю це відео, щоб приступити пошвидше до проєкту з фентезі-шоломом. Сподіваюсь почати цей проєкт у травні. Також у мене будуть зроблені серії в лайв-форматі про просування роботи над фентезі-проєктом. Але вони будуть доступні тільки на Патреоні до виходу основного відео. А ще знати про те, який саме я роблю шолом, будуть тільки патрони. А всі інші узнають тільки тоді, коли вийде наступне відео на основних каналах з українською та англійською озвучкою. Шолом функціонує дуже просто. У нього відкриваються оці нащічники. Зараз вдіну. І закриваються. Коли перші рази будете вдягати, буде досить незручно, але можна приловчитися і вже там з 10-го разу можна самостійно навчитись себе закривати. По-перше, треба одразу вгадувати, яка сторона вища, яка нижча. Я знаю, що ось тут ця йде під цю. Тому ось так. І позаду ще перевіряю, буває там заскокує. За що? Ну, треба там долонію пощупати, і тут буває зараз. Ось бачите, я затягую, воно тут все дуже плотно, тому треба іноді поправляти. Раз. Потім через щелечку треба розвернути, якби, ось так, щоб вона заїхала в паз. Ось вона заїхала. І, ну, руками поки що я не поверну тут. Поки що тут все плотно. Ось спеціально таку зробив штуку в комплект до шолома. Зараз будемо повертати. А, не заїхав ще, не закрив. Звичайно, із зброєносцем таке буде простіше трохи робити. Ай! Ні. Так, здається, получилось. О! Є, я сам себе закрив. Якщо робити, щоб це можна було відкрити руками, тоді воно буде дуже легко відкручуватися і в бою може саме розщолкнутись. Я не люблю робити такі ненадійні фіксації, тому що коли в бою це все відкривається і людину б'ють чимось, то це дуже небезпечно. Так. В принципі, я зараз в такій кофті, яка трошки схожа на стьоганку. От. Є воротник, воротник заходить
під шолом. Ну ось. Так виглядає шолом. Без забральника. До речі, без забральника досить цікавий шолом. Мені трошки-трошки обрізає огляд. Ось ці частинки, я їх бачу. Але я дуже гарно дихаю. Тобто одразу я дихаю повітрям з вулиці. Тобто не під забральником ось так. А одразу нормально. І гарно бачу усі сторони. При цьому досить непоганий захист. Ну, класно, мені подобається. Звичайно, можна було би цей виріз робити не таким трикутним, а як деякі армети, вони ось таким Т-образним вирізом, це ще крутіше, тому що ось сюди, наприклад, може прилетіти, да? Ось саме в цю точку. А тут міг би бути захист. Причому цей захист, ну так, да, він би трошки перекривав, до речі, огляд вниз. Тобто вниз я гарно бачу. Тобто, так, да, саме такий трикутний виріз, він дає оптимальний обзор, при цьому у вас не захищене тільки лице. Для середньовічної війни, я думаю, що це було допустимо, якщо це не підготовлена кінна атака, наприклад. Да? Якщо ви вже на коні і ви знаєте, ви готуєтесь шикуєтесь на полі бою, то, скоріш за все, або не скоріш за все, дуже часто це можна спланувати. І тоді ви вже вдягаєте і забральник, і все на себе вдягаєте, все для того, щоб зробити там таранний удар списом. Все готується для цього. Але ж до цього поля битви ще треба доїхати, дойти. І, думаю, цілком нормально було би, якщо ваш шолом, наприклад, без пристьогнутого забральника, наприклад, 2 тижні, да? І він біля вас завжди, ви там накинули, з оруженосцем себе застібнули, коли вам треба, якщо ви в поході і ви лицар. І маєте такий шолом з гарним оглядом, з гарною дихалкою, який дуже-дуже добре захищає горлянку. Бачите, тут такий захист. І у оригінала теж видно, що захист горлянки дуже класний. На відміну від якихось кольчужних просто ошейників, це наднадійний захист, можна сказати. Тому що колючі удари саме в кольчугу встряють і можуть і пробити, або там навіть зламати можна під кольчугою багато чого. А ось тут вже надійно захищено. Бачите, який цікавий силует, наскільки ззаду так от витягнуто все. Це теж дань джерелу, тобто як воно було на джерелі, так само я намагався зробити. Так, зараз буду намагатися себе відкрити. Ну, да, бачите, рукою зараз не відкрию. Зазвичай ці штуки ще й розбалтуються з часом, то я думаю, що воно розбалтається. Бо бачите, є кнопка, є фіксація тут, а є ще фіксація ось тут. Але ця фіксація не історична. Таких кнопок на таких шоломах не було. Але це самий надійний варіант, щоб захлопнути забральник, і він не відкривався у двобої. Відкриваємося. Так, є. Опа. Зняли. Так. Зараз зберемо докупи всі деталі. Ну, ось, якщо не на мені, бачите, я руками вже можу навіть трошки його закрити. Думаю, розробиться воно з часом, як я й казав. Так, закривається воно за допомогою ось таких петель. Тобто не закривається, а забрало вдягається. У вигляді петель. Деталі. Раз. Це вилка, яка відкриває і закриває шолом. Я вирішив зробити, якщо вже роблю, то іще якийсь функціонал. Наприклад, цим можна трошки підзабивати. А ось цим можна буде вибивати. Бачите, тут таке поглиблення. Спеціально, коли, якщо ви будете знімати ось ці шплінти, да? Вибивати, то ви так нажали цим заглибленням, воно зачепилося,
і вибиваєте. Ну, зараз покажу, мабуть. Бачите, бо тут воно закруглене з цієї сторони. І тут є ямка. Це треба тоді, коли ви знімаєте вже забральник, не вдягаєте. От. Досить таке, трошки грубовато вийшло. Ну, простий інструмент. Щоб ці шплінти не виїжджали зі своїх посадочних місць, потім вставляються ось такі кільця. І тоді вже їх вибити, щоб вони самі вибились, ну, це майже неможливо. Вдягається це все ось сюди. Тобто таке вушко спеціальне. Зараз воно може ось так навіть вертітись. І таке саме вушко саме на забральнику. Причому воно загнуте і, бачите, заклепано теж заклепками. І ось так воно, хоп, і туди вже в шплінт вставляється. Да, давайте трошки ближче роздивимося цю штуку. Оця штука, бачите, має таку дивну форму. Вона, ця форма саме така, тому що на оригіналі вона теж саме така. Ось це у нас. Ну, ви вже бачили, покажу ще раз. Да? Раз. І повернули. Коли вона поворачується, тоді вона зможе виїжджати в цьому пазіку. Ну, я думаю, вже всім зрозуміло, да, що тут у нас трошки вужча частина, а тут кругла, але більша. І коли воно тут розвертається, то вже виїхати не може. Такий досить часто зустрічаючийся варіант закривання забральника у середньовіччі. Так, то що ж, збираємо докупи всі детальки. Защолкуємо ще раз нащічники. О! Ну, руками майже вже роблю, так. Да. Закрили. Тепер беремо забральник і наживлюємо шплінтом. Ось. До кінця не забиваємо. Другий одразу наживлюємо, тобто вставляємо і до кінця не забиваємо. Бо коли ви заб'єте одразу, можливо буде таке, що воно ж тут все не дуже ідеально все підігнано, воно плотно дуже заходить, що один забили, а другий вже не виходить забити. А коли ви вже обидві сторони раз і два наживили, то вже можна і забивати. Головне при забиванні не пошкодити ось цю поверхню шолому. Бо, бачите, будемо стукати, можна царапнути. Треба чимось прикрити його. Ну, ось можна підкласти якийсь шматок, наприклад, шкіри, або картону, або ще чогось. Оп. Тут забили, зараз тут. І тепер ось ці кільця ми вставляємо. Тут вже треба якісь брати пасатіжі, щоб загнути їх. Єсть. Ось такий нескладний механізм утримує наше забрало. Ось. А це в нас ще кнопочка, яка на пружинці. Вона вискакує, коли забральник закритий. І щоб забрало відкрити, треба її нажимати пальцем. Ось. Теж вона не просто нажимається, треба трошки приловчитись. Але це все задля безпеки. До речі, коли забральник закритий, то і ось це розкритись не може. Теоретично. От. Тобто защолка дуже надійна. Так. Зараз ще одна попитка, спроба, як всередині шолом взагалі через забральник цей бачить. Ну, бачить десь ось так. Хоча вживу через нього краще видно, не так, як зараз, да? От ми закрили, і, скоріш за все, ви нормально нічого не бачите. Не знаю, видно, не видно. Опа!
Як там було видно? Я показував навіщо в цьому молоточку оця маленька впадинка. Коли ви вибиваєте штіфт, якраз цією впадинкою поставили, тут чимось ударили молоточком, і воно буде вибиватись. Ну, така спроба зробити типу мультитул. Знову відкриваємо. Десь я вже, здається, казав, може на лайв-каналі, що ось таке відкриття забральнику насправді мене не дуже влаштовує. Я, ну, для себе на сьогоднішній день я вважаю, що це профтик. Забрало нормально не відкривається. Бачите, воно опирається ось тут і все. Щоб забрало закидувалося трохи далі, треба, щоб ось ці точки, на яких обертається забральник, були розташовані трошки ближче до такого, якби, умовно, середини купола. Тобто, якщо ми беремо купол від лоба до затилку, до потилиці, ділимо приблизно напополам, повинно бути десь ось тут, по-моєму. От. Ну, да, десь тут. Тоді наші вушка у забральника будуть довші, і при відкритті воно може закидуватись аж ось так. Зараз це не дуже зручно. Можливо, так треба було для середньовіччя. Не знаю. Але зараз ви його підняли, і воно може само упасти. Ну, зараз воно ще, якби, нові заклепки, вони ще не розболталися, воно ще тримається. Тобто раз, і воно там встряло і стоїть. Але, скоріше за все, буде таким чином, що ви підняли, воно хлопнуло. Підняли, воно хлопнуло. От. Як я казав, защолка за допомогою такої неісторичної кнопочки, але воно супер надійно. І я тоді не переживаю, не думаю, чи травмують когось там в моєму шоломі, чи не травмують. Ці нащічники відкриваються рівно на таку ширину, щоб пролізла голова. Бачите, тут підшоломник вже натягується. Я вирішив не робити тут розріз, щоб воно, ну, я подумав, що так буде краще. От. Тому тут зроблений такий, якби, запас на те, щоб воно розкрилось рівно на те, щоб просунулася голова. Самі нащічники трошки більше можуть розкриватися. Просто тут немає зараз потреби. В цьому шоломі відсутні ремні для підборіддя. У бацинетах, ну, взагалі у шоломів, які не мають такої жорсткої фіксації, як цей, на шиї, якщо не мають, то обов'язково повинні бути ці ремінці. Завдяки їм шолом не можна стягнути у бою і нанести травму. Тут же сам шолом тримається за голову, тобто зняти з вас шолом, поки ви не відкриєте верхнє забрало, не розстібнете два нижніх забральника, ну, ці нащічники, з вас його не знімуть. Воно просто там горловина менше, ніж сама голова. Це неможливо. От. Тому це ще один такий крутий бонус для цього шолому. До речі, зверніть увагу, що у нащічниках є ось такі отвори. Ну, ймовірно, вони для того, щоб краще чути навколишнє середовище, це досить важливо. Чути, що там кажуть, кричать, або які там команди, або ще щось у бою. Що? Вдягаємо тепер все разом, вже із забральником. Да, в окулярах сюди нормально не залізти, треба знімати. Це намітили. Ззаду перепровірив. Єсть, вроді би зайшло. Перед дзеркалом трошки зручніше робити. Треба перед тим, як будете користуватись подібними шоломами, та взагалі, якщо ви отримуєте новий обладунок, треба тестово повдягати все перед дзеркалом, перевірити все, що ніякої проблеми немає. Якщо вам в бугурт треба особливо. Особливо ретельно треба все перевіряти. Якщо це не, там, не супер спортивне якесь змагання, ну там можна і, не знаю, на фестивалі в діло і все. Якщо ви не б'єтесь. Якщо вам обов'язково треба безпека. Перші рази, коли вдягаєте, треба так і вділи, перевірили. Якщо у вас перший бій,
спаринг якийсь, так і кажете своєму опоненту, що це зараз перевірка. Обережно, дивись на мене, чи нічого в мене там не випадає. Це стосується не тільки шоломів, це взагалі комплекту. Отримали, не можна вдягати одразу обладунок і йти одразу на якесь серйозне змагання. Треба перевірка. Всяке може бути. Так. Ось так виглядає шолом. Вдягнутий із забральником. І зараз я його закрию. Да? Ось так. З закритим забральником. В принципі, досить непогано все видно. Не знаю, можливо, і трошки більше можна було б отвори зробити. Вони зараз приблизно такі самі, як на цьому, як на оригіналі. До речі, є ще такий цікавий ефект. От якщо ви сіли і не рухаєтесь, здається, що взагалі майже не видно. Якщо ви починаєте трошки рухатись, одразу картинка стає більше така, ну, насичена, одразу більше деталей ви помічаєте. І у русі ну, дуже все видно. Зараз спробую пройтися по майстерні. Ось бачите, я можу в шоломі, наприклад, користуватися телефоном. Так. Так. Мене видно? Чи не видно? Окей, ну буде вертикальне відео, гаразд. Трошки це, звичайно, неправильно, вертикальне відео, але, бачите, можна пройтися. Непогано видно і вниз, я якби бачу, да? Я можу повертати голову. Не всі шоломи дозволяють повертати голову, деякі дуже щільно сидять. Це, якби, цікаво, нормально. Зараз підійду до дзеркала, подивлюсь. Так, ну, дзеркало. Бачу себе в дзеркалі. Я не знаю, вам взагалі нормально чути з мікрофончика? Ну, ось такий шолом. Зараз буду його відкривати. В принципі, дихати... Знову ж таки, за рахунок того, що тут багато отворів, дихається, здається, нормально, хоча перевірити треба у якихось навантаженнях, тому що зараз я спокійно сижу, а коли ви бігаєте, б'єтесь, то трошки може бути замало. Хоча рот розташований якраз навпроти оцих отворів, тобто ви коли продихаєте, воно якраз намагається все це повітря вийти і зайти назад свіже. В принципі, класний захист, він класний тим, що взагалі ніяких щілин немає. Навіть случайно ніякий колючий удар сюди не пройде. Якраз цей шолом і брали під... Зараз. Основне використання саме цього шолому, ну, основне використання клієнтом, буде ось таким пластиковим мечем. От. І тут такий кінчик є. І будуть колючі удари, і бачите, воно сюди вже не проходить. І горлянка захищена нормально. Тільки тут ще буде кольчужний горжет, ось сюди вже буде неприємно. Це вже треба буде окремо вирішувати. Так, ну що, відкриваємо. Трошки тут занадто щільно. Я, мабуть, тут кое-що зроблю, щоб трошки слабше можна було нажимати, бо пальцем взагалі не виходить поки що відкривати. А ну тут я рукою зможу. Ні, поки що не виходить руками відкрити. Так. Ауч. Фехтування над такими пластиковими мечами прикольне тим, що зброя виглядає красиво. Хоча це і пластик, але воно не травмує ні людей і не ламає обладунок. От. Тому це великий плюс. Хоча, звичайно, крутіше брати сталеву зброю, воно, звичайно, сталь, вона блищить, вона має такий самий вигляд, вона дуже часто має такі самі параметри по вазі, по довжині. Але це більш травматично.
Тому дуже крута ідея використовувати ось такі імітації зброї. До речі, гарда, бачите, тут довга, вона така прорезинена, тобто воно теж не нанесе шкоди. Дуже класна ідея, щоб відтворювати середньовічні прийоми у правильній середньовічній броні і не боятися, що ви один одного травмуєте. Так, шолом має деякі відмінності від оригіналу нашого. До речі, так, можливо, я і поспішив назвати це реконструкцією, тому що ось така неісторична кнопка, мабуть, викреслює його з реконструкції. Ну, я, мабуть, дійсно, мабуть, так і є. Тобто, тоді це, мабуть, попадає в категорію гарної середньовічної стилізації. Бо реконструкція – це коли чітко по історії. Як джерело зроблено, так і ви відтворюєте. Можливо, не в таких самих пропорціях, але ось такі необосновані деталі, яких не було на інших шоломах, не можна робити. Друге діло було б, якщо б на типічно таких шоломах, на інших в середньовіччі, використовувалось таке кріплення. Тоді можна було б зробити припущення, що ну, це якби законно, да? Історично зробити таку кнопку. Але якщо її не було, і вона не використовувалася в цьому місці, значить не використовувалась. Все. Да. Да. Мабуть, це не реконструкція все-таки. Розходимося, пацани. Зверніть увагу, що ось ці петлі, які тут в цьому місці, вони типу прикриті ось цим бортиком. Я не знаю, чи це надає якоїсь суттєвої переваги, тому що навіть якщо воно було б відкрите, все одно ця петля якби впавша всередину, і прямо щоб її розбити тут, цю петлю, ну, прямим попаданням, ну, не розіб'єте. Єдине, що можна трошки розхитати, розшатати, воно почне трошки хлябати. Почнуть нижні оці нижні нащічнички трішки отак болтатись, але коли ви це все закриваєте на собі, то нічого не буде. Ну, буде трошки болтатись. Ну, про це будете знати тільки ви все. Ззовні я не думаю, що це буде якось видно. Потім ще є відмінність. Тут внизу у оригінала є додаткові отвори. Вони характерні для кріплення бармиці. Це, до речі, бармиці для таких шоломів кольчужні, це теж характерна деталь. Тут її немає, просто не замовили. Тому ці отвори знизу не зроблені. Ззаду теж є, ось в цьому місці, де у мене моє клеймо, є отвір. І, скоріш за все, там була ронделька. Спеціальна кругла рондель, яка теж дуже характерна для арметів. На оригіналі вона не збереглась, якщо вона була. Я думаю, що була. Ну, тут теж у мене не стояло завдання зробити ту рондельку, тому її тут теж немає. До речі, з верхньої частини купола, ось в цьому місці, тут у мене немає отвору, в оригіналі отвір є. Скоріше за все, це для того, щоб вставляти сюди плюмаж або якийсь такий флажок спеціальний, який ну, підкреслює, хто саме цей рицар, який в цьому шоломі. Да, до речі, я сказав рицар через Р. Так теж можна. Не тільки лицар в українській мові. Підшоломник теж частково зшитий вручну. Тобто всі зовнішні шви, які ви можете побачити на цьому підшоломнику, вони ручні. Деякі шви, яких не видно, вони на машинці зшиті. От, теж я вирішив понтонутись вже, якщо вже такий прямо дуже середньовічний шолом, то зробити все по-правильному. Саме таку концепцію шолому я, мабуть, не рекомендую вдягати в бугурти. По-перше, тому що тут набагато більше роботи, якщо ми порівнюємо з якимось іншим бугуртним шоломом, наприклад, там, бацинетом з вовчими ребрами або бацинетом з якимось забральником типу грифон, ті шоломи будуть простіші, і з цього виходить, що вони і дешевші, а також надійніші.
Ненадійні місця в цьому шоломі я вбачаю у наступному. Те, що його розшатає і розламає через деякий швидкий час. Це тому, що наша нижня частина шолому, так би половина майже, да, фіксується, по суті, на оцих трьох заклепках. Якщо ми їх зрубуємо, ці три заклепки, то кусок шолому відпадає. Це смертельно небезпечно в бугуртах. Не думайте, що зрубати заклепки – це, типу, дуже складно. Якщо ваша зброя, наприклад, по косій приходить ось по косій, наприклад, да? Ось так вона прилетіла, вона почне їхати, причому їхати з суттєвим прижиманням деякий час. Тобто вам треба попасти по такій траєкторії приблизно в оцей відрізок. Це приблизно в 3-2,5 см. Це не так мало. Якщо тут у нас більш рівна частина, то по суті ми попадаємо в цей відрізок. Я думаю, там видно, да? Тут приблизно сантиметрів теж, ну теж 3, да? Тут 2, тут 3. Попало, поїхало, прижалось, заклепку зачепило, зрізало. Все. От. Тому я не люблю ось такі суто правильно зібрані шоломи. Тобто, якщо це був би топхельм якийсь, то замість клепок там була б просто електрозварка і все. Вона була б всередині, її не було б видно. Тут шолом зроблений з упором на історичність, тому все правильно зроблено. Шолом, який використовувався в середньовіччі, не планувався на такі регулярні навантаження, як саме бугуртне захисне спорядження. Тому що в бугурті все відбувається по певних правилах і в певних умовах, які відрізняються від реальної середньовічної війни. Тобто, починаючи від того, що ваш обладунок, ви, та, можливо, частину обладунку тащите на своєму горбу в середньовіччі, а сьогодні ви просто вділи перед турнірчиком і потім одразу зняли. І таскати його вам не треба. Тому від цього і випливають і товщина, і вага, і так далі. І якщо для середньовічної війни вам буде норм, якщо вас не вбили, наприклад, да, там, нанесли якусь травму, але не вбили, то для сьогоднішніх бугуртів треба, щоб взагалі ніякої травми не було, щоб людина прийшла на фест, на турнір, отримала задоволення, а потім на наступні дні вже йшла на роботу в нормальному стані. Тому завдання у середньовічних обладунків і сьогоднішніх підбугурти, вони різні. Тому не треба думати, що якщо воно в середньовіччі працювало, то і в бугуртах буде працювати. Не буде. Так, це перший момент, який мене смущає, це оці петлі, які не дуже гарно будуть захищати. По-друге, досить сильно приталене. Це означає, що воно прижате до вашої шиї, і якщо там з боків, можливо, це не так страшно, то спереду і ззаду це не гарно взагалі, не гарно. Особливо для потилиці в бугуртах масових можна бити в спину, можна бити в шолом, отримати собі в основанні десь сюди от вниз шиї чимось дуже важким, і з усього розмаху дуже легко. Причому самі небезпечні удари якраз іззаду, тому що спереді у вас торчать руки якось, да? Ви зазвичай їх виставляєте, коли вас б'ють, то ззаду у вас все чисте. Бачите, вас трохи нахилили, все, сюди якраз з замаху дуже-дуже зручно, максимально сильно і максимально акцентовано вдарити. Тому в бугуртах зазвичай задня частина тіла, вона потребує надякісного захисту, бо там позвоночник, там шия, там потилиця, дуже багато дуже потрібних речей в організмі. От. Тому так, такі приталені шоломи для бугуртів теж не треба. Для історичного чогось історичних відтворення, для відтворення реально середньовічного бою супер класно. Просто там не будуть бити з повної сили, а якщо ще використовуються пластикові копії середньовічної зброї, це взагалі супер, взагалі саме те, що треба. Причому можна реально не вдягати повний латник, і ви один одного не травмуєте. Ще що в бугуртах не дуже теж треба, це зйомне забрало. Зазвичай це тільки додає ваги, додає ціни, додає гемору, коли воно все ламається, тому оці механізми, які змінюють забральник, це воно не дуже круто. Що такого ще можна сказати тут про цей шолом?
досить рідкісне забрало. Ось така перфорація. Ну, я ось саме забрало з просто дірочками. Мабуть, це єдине, що я можу зараз згадати, яке я зустрічав з середньовічних джерел, саме середньовічних шоломів. Зазвичай можна зустріти забральник, ось є перфорація і така щілина, ну, або цільна щілина, або на дві прорізі під очі. Але щоб ось так от по-тупому, просто дірки, ну це тільки ось в цьому варіанті воно є. До речі, знову ж таки, дірки для середньовічної війни – це не завжди хорошо. Бо, наприклад, сюди все встряє, все, що не полетить сюди, воно з'їде і попаде саме всередину. Тобто кінчик списа залетить, кінчик стріли залетить. Може, не проб'є, але якщо це спис і гарна інерція удару, то дьорне вас дуже сильно. Воно ж якби як чіпляється. Да? Вот. А якщо воно ще там проб'є і в обличчя, то якби не дуже зручно. Тому зазвичай забральники якраз мають неперфоровану поверхню і вузькі-вузькі щілини для того, щоб щось бачити. Ймовірно, для того, щоб пережити якийсь обстріл з арбалетів, з луків, або витримати першу там атаку з таранними ударами списами, наприклад, і коли у вас вже якби більш-менш зрозуміла ситуація, або вам треба більшого огляду, ви забральник піднімаєте і продовжуєте битись. І тоді дійсно стає зрозуміло, чому не використовувались такі кнопки, які ви закрили, а потім вам треба нормально так рукою ще нажати, щоб відкрити. Бо якщо забральник не фіксується, ви його легко і закрили, і відкрили. І знову ж таки, ви б'єтесь, наприклад, в середньовічній війні, те, що ви трошки відкрили забральник, може не завжди погано. Хоча відкрите обличчя – це дійсно ціль, куди будуть цілитись і намагатись одразу вас поцілити. З іншого боку, коли забрало ось так хлябається, можна закривати забрало, просто ось видьорнуло головою і воно впало. Тобто ви бачите, що якась така неприємна ситуація. Ви хлоп, і якби я в доміку, да? Якщо щось там вже далі відійшли ваші супротивники, ви підняли, подихали. Вот. Ось такі нюанси з забральниками і нюанси з середньовічною зброєю і сьогоднішньою зброєю. А так, зазвичай це такий класичний арме. Хоча не зовсім класичний, він якраз має таку форму, яку зазвичай називають бікок, бо бікокет з французької. Я, мабуть, неправильно сказав транскрипцію. Коротше, воно виглядає як бікок, тільки на французькій. Звучить, мабуть, теж бікок, не знаю. Але, мабуть, це такий підрозділ арметів, тому що армет – це у нас така певна форма шолому, який при закриванні має виражене підборіддя, має функціонал такий, що ви закрили на собі шолом і його неможливо зняти з вас. Зазвичай дуже часто істориків або любителів істориків, ну, коротше, фейсбучні любителі історизмів, вони кажуть, що саме ось це армет, а шолом, у якого обидва забральники піднімаються на ось цих клепках, бувають такі підборіддя, які піднімаються ось так. Це вже не армет, а closed helm. Не знаю, як по мені, було б правильніше називати і це армет, і той другий шолом теж арметом, бо функціонал у них майже один і той самий. Єдина відмінність в нюансах в тому, як воно відкривається. Ну, то таке. Це такі нюанси, які не впливають на сам функціонал шолому конкретно. Це вже питання термінів. Хоч для бугуртів сьогодні це не дуже гарний варіант, але для середньовічного життя, для середньовічної війни це крутий варіант, я вважаю. Тому що у вас площа захисту дуже велика, у вас ви застібнули і з вас він не злітає. У вас є варіанти замінити забральник, вдягнути, не вдягнути. До того ж, для середньовічного виготовлення, ще, до речі, нюанс, робити
ось таку маленький купол, бачите, бо це, по суті, половина шолома – це купол. Інша половина шолома – це нащічники. То от, для виготовлення це дуже класна ідея. Бо робити цільнокований шолом, типу барбюта, коли він високий, ну, сьогодні це важче. Не знаю, як було в середньовіччі, але сьогодні це набагато важче, ніж зробити ось такий маленький купол, який не до самих плечей доходить. І закривається все інше нащічниками. Супер класно, дешево, сердито, практично, ну, блін, реально, мабуть, для середньовічних всяких штук, це один з найкращих шоломів, ну, тип шолому, не саме цей шолом, да, бо арметів їх багато різних є. Але це один із найкращих варіантів по захисту. Якщо порівнювати цей шолом з якимись іншими, типу, шапелями або салітами, то у них є перевага в тому, що вони, може, легші, дешевші, краще там дихається, краще носиться, але менше захисту. Тобто там реально одразу параметр, типу, воно легше, воно менше захищає. Хочете більше захисту, одразу там плюс вага, плюс ціна, плюс ще якісь нюанси. Там жаркіше в ньому, наприклад, якщо це спекотний день, то в такому шоломі так буде, може неприємненько стати. Якщо у вас типу шапель, типу така шляпа, то навіть норм, тут все продувається, захист є і якби і так далі. Але захисту, звичайно, менше на ось тут і на обличчі теж менше. У шапелях і деяких відкритих салетів, де взагалі у відкритих шоломів теж свої нюанси. Виготовлення цього арме ви можете подивитися аж в трьох варіантах. В українській озвучці, в англійській озвучці і без озвучки. Посилання на ці відео в описі. Величезне дякую за те, що підтримуєте мій канал, мій контент. І окрема подяка патронам каналу. Гроші з Патреону я передаю на волонтерство. Дякую за цю можливість. Всім пока!